Привіт-привіт! В ефірі програма «Лаунж Ньюс». Просто зараз скандали, плітки та інтриги, чутки та перевірені факти, інсайдерська інформація та зливи від папараці. Мене звати Катерина Соляр і ми розпочинаємо. Руйнує стандарти. Обкладинка зі 150-кілограмовою моделлю стала найкращою за версію «Космополітен». Почув Open Kids. Український молодіжний гурт оголосив кастинг, який проходитиме у форматі реаліті-шоу. Службовий роман. Український співак Віктор Павлік пішов від дружини та уже 3 роки зустрічається з 28-річною дівчиною. Про це не тільки сьогодні у випуску «Лаунж Ньюс». З виходом альбому «Мадам Ікс» американська співачка Мадонна кардинально змінила свій сценічний образ. Зірка з'явилася перед глядачами у чорному вбранні, з хрестами та піратською пов'язкою на одне око. Щоб розвіяти усі здогадки, Мадонна вирішила детально пояснити, що означає кожна деталь її сценічного вбрання. Як каже сама артистка, пов'язка – головна складова іміджу. «Мадам Ікс» – це альтер-его співачки, у честь якого і був названий альбом. Вона – шпигунка, яка була поранена на завданні. Тепер вона приховує своє пошкоджене око від світу. Вона змінює особистості, подорожує по світу, але незмінно одне око її приховане від оточуючих. До усього Мадонна розповіла, звідки з'явилася така назва «Мадам Ікс». Як виявилося, у юності її так називала викладач танців Марті Грем, тому що Мадонну важко було утихомирити. Збіг це чи ні, але американський співак Адам Ламберт, який виступає у якості вокаліста британського рок-гурту Queen, також є відкритим геєм, як і його попередник Фредді Меркурі. Але на відміну від культового музиканта, 37-річний Ламберт не дуже соромиться своєї нетрадиційної сексуальної орієнтації та відкрито говорить про особисте життя. Так, в ефірі програми RuPaul Show артист розповів про свого нового бойфренда, якого звуть Джаві Коста Поло. За словами знаменитості, з коханим вони познайомилися через Інстаграм. А вперше вийшли у люди у якості пари ще у березні. Адам також пояснив, що йому не хотілося б розповідати про стосунки з юним манекенником, але все одно про це стало би відомо через ЗМІ. Тому краще зізнатися у всьому самостійно. Американська поп-діва Аріана Гранде відома своєю любов'ю до татуювання. Ще зірка просто обожнює актора Джима Керрі. Тож цього разу вона вирішила поєднати свої захоплення. Разом із кузиною співачка зробила парні тату з цитатою із відомої стрічки «Шоу Трумана». «In case I don't see you, get afternoon, get evening and good night». Що у перекладі з англійською «Раптом вже не побачимося», «Добрий день», «Добрий вечір» і «На добраніч». У своїй історії в Інстаграм зірка показала фото татуювання кузини і додала, що у неї таке ж саме, але задом наперед. Джим Керрі не зміг проігнорувати цей зворушливий учинок артистки. Він навіть намалював для Аріани симпатичний малюнок із початком тієї ж цитати та східцями, що ведуть до славнозвісних дверей із кінофільму. Раніше актор вже коментував дописи Гранде, і вона пообіцяла зробити татуювання з одним із його коментарів просто у себе на лобі, аби доказати і показати йому свою безмежну любов до творчості. Добре, що зірка врешті обрала інше місце на тілі для прояву почуттів. Та й цитата із культового кіно має значно кращий вигляд, ніж коментар із Твіттер. Обкладинку британського видання «Космополітен», яку прикрасила 150-кілограмова модель Тес Голідей, визнали найкращою у 2018 році. Про подію 33-річна дівчина розповіла в Інстаграм, зробивши пост зі своєю промовою на нагородженні. За словами Тес, раніше вона навіть не мріяла бути частиною модельної індустрії. А отримати нагороду від такого сексуального та інтелектуального видання, як «Космополітен», для неї – честь. Ця перемога – доказ того, що нам необхідно пройти довгий шлях, щоб усе змінити. Якби у дитинстві я побачила у журналі моделі з такими пишними формами, як мої, це би змінило моє життя. Сподіваюся, що ця обкладинка вплине і на вас. Дуже вдячна вам, підписала пост Голідей. За версією British Fashion Awards, Наомі Кембл стане іконою стилю. Відома британська супермодель. Давно визнана однією з кращих у своїй справі, однак вона продовжує отримувати титули у
фешн-індустрії навіть після піку своєї популярності у 90-х. Індивідуальний стиль Наомі Кембл не завжди був усім до смаку, проте саме завдяки цьому вона отримала ще більшу упізнаваність і світове визнання. А співпраця Наомі з усіма люксовими брендами дала свої переваги. Вона виробила свій стиль, завдяки якому і буде визнана іконою. Нагороду супермодель отримає під час церемонії вручення нагороди. Окрім того, журі відзначить її внесок в індустрію моди, благодійну роботу і приголомшливу кар'єру. Урочиста церемонія нагородження відбудеться 2 грудня у Лондоні у знаменитому концертному залі Royal Albert Hall. Театр тіни із Чернігова «Вирба» став учасником шоу «Americans Got Talent». Про це розповів менеджер групи та актор Руслан Бокач. Цього разу, за його словами, заявки на виступи подали понад 40 тисяч колективів. Керівництво шоу брало 225 з них і вже пройшли зйомки телеверсії відбіркового туру, і телеканал NBC днями показав анонс нового сезону талант-шоу. Зйомки проходили у передмісті Лос-Анджелеса, а саме у місті Пасадена, розповів Бокач. Зал театру вміщує 3 тисячі глядачів. В ньому проходили церемонії вручення премії Еммі, бродвейські мюзикли, концерти зірок естради. На «Americans Got Talent» ми вперше показали номер у техніці 3D. Завдяки цьому виступ став більш видовищним. Артисти грали не тільки за екраном у вигляді тіней, але й на очах у публіки. Колектив «Вирба» був створений у 2010 році і вже через 3 місяці брав участь в «Україна має талант» 2 сезон, потім виступав у версіях цього талант-шоу у Німеччині, Польщі та Франції. Італійський будинок моди Prada запустив капсульну колекцію нейлонових сумок, створених з океанічного пластика. А вже до 2021 року бренд планує повністю перейти на перероблений матеріал. У колекцію ренейлону увійшли 6 класичних аксесуарів марки, у тому числі поясні моделі, сумки через плече і 2 рюкзака. Вони на 20% дорожче звичайних речей Prada. Частину прибутку від продажів направлять на благодійні проекти, створені у партнерстві із ЮНЕСКО. Це значне скорочення виробництва нейлону і великий вплив на екологічну стійкість. Для нас це початок нової ери. Ми бачимо великий попит на ринку, і я сподіваюся, що усі наші конкуренти перейдуть на більш стійкі виробничі підходи, розповів керівник відділу маркетингу і комунікації Лоренцо Бертеллі. Лінійка надійде у продаж у 2021 році. Шарлотта Тілбері – знаменитий британський візажист. Створила лінію помад Hot Lips to Charlotte Tilbury. Вона заснована на розповіді жінки, для якої у важкий життєвий період джерелом сили стала червона помада, що надає впевненості. Саме тому колекція присвячена сміливим і незалежним жінкам. Серед 11 знаменитостей – Джоан Роулін, Амаль Клуні, Сьюзан Сарандон, Кайлі Міноух, Алесандра Амброзіо, Олівія Палермо, Дженніфер Еністон і Софія Вергара. Коли я створювала цю лінійку, мені хотілося зробити новий світ кольору. Я обирала найспокусливіші відтінки. Вони мають суперсилу, тому що мають відмінний вигляд на кожній дівчині, розповідає Шарлотта. Нагадаю, перше видання цієї лінійки побачило світ у 2016 році. Тоді головними музами колекції стали Сінді Кроуфорд і Кім Кардашян. Український молодіжний гурт Open Kids отримав тисячі заявок від охочих стати частиною колективу. А днями у столиці пройшов півфінал конкурсу, де обирали кращих з 50 претенденток. Взяти участь у відборі могли дівчата віком від 14 до 20 років. З України, Казахстану, Грузії, Молдови, Білорусі, Латвії та інших країн. Оголошуючи кастинг, 3 тижні тому журі планували обрати топ-4 учасниці у фінал проекту, а у результаті прийшли до рішення залишити у фіналі топ-8 претенденток до гурту. Наступним етапом буде участь дівчат у реаліті-проєкті, де шанувальники колективу зможуть спостерігати за тим, як формується новий склад популярного гурту, а також брати безпосередню участь у виборі. Він стартує вже у вересні на YouTube-каналі Open Kids. Популярна українська співачка Анастасія Кочетова, більш відома під цинічним псевдонімом «Мама Рікка», разом із коханим Сергієм Середою вирушила відпочивати до сонячної Італії. Про це повідомила сама знаменитість, опублікувавши на своїй офіційній сторінці в Instagram відповідні фотографії. На одному зі знімків зіркова пара позує на тлі красивого заходу сонця. З моменту публікації фото набрало вже більше 6 тисяч відміток «Подобається» і безліч приємних коментарів. Шанувальники
пари побажали їм гарного відпочинку і незабутніх вражень. Виявляється, 53-річний український співак Віктор Павлік більше 3 років приховував, що пішов від дружини та зустрічається з удвічі молодшою за нього Катериною Репяховою, яка є його концертним директором. В інстаграм Катерини багато фотографій, ніжних селфі з коханим та подорожей. Сама ж Репяхова розповіла, що з дитинства є фанаткою Павлика. Уперше Катя зустріла Віктора, коли їй було 7 років, але познайомилися вони значно пізніше. Опинившись в одному готелі, обмінявшись контактами, пара почала спілкуватися у соцмережі. А потім Катя стала концертним директором співака. Незабаром після цього робочі стосунки переросли у роман. В один день він просто взяв і переїхав до мене. Тоді я вже задумалася, чи правильно я роблю. Привіз усі свої костюми, нагороди у мою маленьку квартирку. Я повністю прийняла образ життя Віктора, віддалася концертній діяльності і творчій частині його життя. Усе взяла у свої руки і стала просто. Тому що раніше у нього було своє життя, у мене своє. Тепер це стало справою сімейною, можна сказати. Так і живемо на колесах, зазначила Катерина. Нагадаю, що Павлик був тричі одружений і у нього вже 3 дітей. А чи знали ви, що Лео – єдина дитина в сім'ї? Його батько Джордж Ді Капріо – автор коміксів. А мама Ірмелін Інденбіркін працювала секретарем юридичній фірмі. В його жилах тече американська, італійська, німецька і російська кров. Рідну бабусю актора з боку мами звали Єлизавета Смирнова. Вона свого часу емігрувала з Росії в Німеччину. Стати актором Леонардо твердо вирішив вже в 10 років. Йому знайшли агента, який почав просувати Лео до втілення його мрії. Уже в юному віці Ді Капріо знявся в 30 рекламних роликах і декількох серіалах, в тому числі і в знаменитій мильній опері «Санта-Барбара». Ді Капріо закінчив тільки звичайну середню школу, вищої освіти у нього немає, зате він вміє грати на органі. Марк Волберг – це один з найбільш близьких товаришів Леонардо. Але вони обидва зізналися, що при першому знайомстві і спільній роботі вони ненавиділи одне одного. У процесі зйомок фільму «Пляж» Лео міг потонути. Акторів, в числі яких був і Ді Капріо, змило човна сильною хвилою. На щастя, всім вдалося врятуватися. Ді Капріо – філантроп і затятий захисник природи. Він робить великі пожертви для порятунку тварин і захисту океану. Також він допоміг жертвам нещодавнього землетрусу на Гаїті, коли пожертвував $1 мільйон на відновлення інфраструктури острова. Актор не купує дорогих суперкарів, а їздить на екологічному Пріусі. На відміну від інших людей свого рівня популярності, він не купує приватний літак, вважаючи за краще користуватися комерційними рейсами. Під час зйомки картини «Кривавий алмаз» він працював разом з дітьми-сиротами з Мозамбіку. Одна з дівчат стала актору дуже рідною, він вирішив удочерити її. Щомісяця Ді Капріо відправляє їй гроші на проживання. Також актор регулярно телефонує своїй прийомній дочці. За Лео давно закріпився статус головного лавеласа Голлівуду. Актор постійно крутить романи з топ-моделями, проте одружуватись не поспішає. Сам він заявляє, що дуже хоче дітей, ось тільки під вінець піде навряд. І це при тому, що наразі він перебуває у серйозних стосунках з манекенницею Камілою Мороне. Ви дивилися Lounge News, вмикайте нас у 9 ранку та о 6 вечора і насолоджуйтесь свіженькою порцією новин зі світу кіно та шоу-бізу. Побачимося! Па-па!